Нарешті прийшла до мене рідкісна німецька гума G1 Speed. Це гревельна гума у розмірі 27,5 на 2,0. Це найширша гума у цьому розмірі. Для того, щоб перетворити мій МТБ електричний тракторець в швидкісну, наскільки це можливо, ракету. Я один вже розпакував. Це фолдингова гума. Виглядає протектор таким чином. Я думаю, що вона мусить бути дуже швидкісна. Бо на міньйонах їздити по асфальту і по ґрунту неможливо. Можливо, але дуже тяжко. Буду ставити її камерно для того, щоб коли виїжджаєш на якісь гірські чи трейлові покатушки, можна було перекинути назад міньйони за 10 хвилин і отримати знов гарний гірський велосипед. Будемо бачити.